Цього разу ми розповімо, як редагувати документи в PDF-і. Але для початку небагато теорії. PDF – це унікальний формат. У нього є багато переваг в порівнянні з іншими форматами. Наприклад, він несе в собі і раст, і вектор одночасно. Він підтримує багатосторінковість, у нього мала вага і дуже велика поширеність. Він відкривається і на комп'ютерах, і на планшетах, і на телефонах. Тому в ньому роблять книги, креслення, інструкції та макети для друку. Але потрібно розуміти, що в PDF-і не розроблюється макет, а лише зберігається. Наприклад, файл може бути розроблений в Photoshop, InDesign, Compass та інших програмах. І щоб його можна було відкрити на інших пристроях, файл зберігається в PDF. Іноді потрібно виправити якусь частину тексту, додати малюнок чи видалити його. І ми розповімо, як зробити це найпростіше. Звісно ж, найперша програма для редагування – це Adobe Acrobat, а саме версія DC. В цій програмі все достатньо просто. В боковій частині є панель з інструментами. Нам потрібен інструмент редагувати PDF. Натискаємо на нього. В такому режимі ми можемо перейти в текстові блоки, щоб приступити до редагування самого тексту. Таким чином, ми можемо натискати і на малюнки, щоб їх передвинути або змінити розмір. Найбільший мінус такого редагування – це якщо вам потрібно видалити, наприклад, половину сторінки тексту, то наступна сторінка ніяк не відреагує і у нас залишиться порожнє місце. На цьому ми завершуємо перший урок.